І наостанок, небагато чисельно, проте щиро, у Миколаєві сьогодні зранку відзначили річницю прийняття декларації про державний суверенітет. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку зібралося аж троє патріотів, не рахуючи нашу знімальну групу. 16 липня 1990 року розпочався останній етап на шляху України до незалежності. У цей день, 29 років тому, Верховна Рада схвалила декларацію про державний суверенітет України. На відміну від декларації інших союзних республік, ця була радикальнішою і представляла план дій з розбудови незалежної держави, а не просто розподіл повноважень між центром та регіонами. Сьогодні визначний день, 29 років, як о 10.07 90-му році була прийнята декларація про державний суверенітет, яка заклала підвалини для прийняття акту про державну незалежність. І, власне, під декларацію про державний суверенітет в 90-му році було прийнято дуже багато законів.